Радий вас вітати, я пастор Вадим Савін, і сьогодні ми почнемо ранок з Біблії. Слухаючи істини і Слово Божого, ти отримаєш віру, яка наповнить твій день присутністю Божою. Сьогодні хочу поговорити з вами про наше призначення бути благословінням для оточуючих нас людей. І це ми можемо побачити знову на прикладі життя Якова. Яків тривалий час працював у свого дядька Лавана. Через декілька років Яків вирішив піти в свою землю, про що повідомив Лаванові. Відповідь ми можемо прочитати у книзі «Буття». І сказав йому Лаван: «О, якби я знайшов благовоління перед очима твоїми, я помічаю, що за тебе Господь благословив мене». Оцінюючи працю Якова, Лаван визнав: «Я помічаю, що за тебе Господь благословив мене». Як бачимо, навіть оточуючі люди помічають, коли ми стаємо благословінням в їх справі. Тому дуже важливо робити все як для Бога, як робив це Яків. Обіцянка, яку Господь дав Авраамові, Ісааку і Якову, що вони будуть благословінням для народів, почала здійснюватися в житті Якова. Ми, як віруючі люди, Божі люди, призначені стати благословінням. Після нас не повинно залишатися проблем, але мають залишатися благословіння та порядок. Ви станете благословінням для своєї родини, дітей, для підприємства, на якому ви працюєте, для церкви, в якій ви служите, можливо, навіть для всього міста чи країни. Ми – благословіння. Важливо знати і пам'ятати про це на роботі і сім'ї, в церкві, і всюди, де ми є.